Добрий день, мене звати Андрій Рукас, я кандидат історичних наук, доцент історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я буду говорити про польсько-українську війну 1918-1919 років. Головною причиною польсько-української війни 18-19 років це була доля Галицького краю. Кому він буде належати? Оскільки польські політики розглядали східну частину колишнього коронного краю Галичину і Ладомерію як неподільну інтегральну частину незалежної польської держави. Відповідно, українські політики, які взяли владу в свої руки, які створили і проголосили Західну Українську Народну Республіку, відкидали польські претензії на цю територію. І от боротьба двох абсолютно різних концепцій, різних підходів і двох різних національних візій і претензій на одну територію призвела, неминуче мала призвести до початку широкомасштабної війни. А безпосереднім початком цієї війни став листопадовий чин, коли 1 листопада 1918 року українці випередили поляків буквально на один день і встановили свою владу у Львові, адміністративному центрі Коронного краю. І це стало поштовхом для початку бойових дій. Спочатку в цих бойових діях брали участь в основному польські добровольці і українські солдати запасних частин австрійської армії. Потім підтягуються вже і польські регулярні формування, і польські добровольці. Формується регулярна Галицька армія, і бої із, так скажемо, розрізнених сутичок перетворюються у регулярне протистояння на широкому фронті. Галицька армія починає створюватися буквально вже з перших днів польсько-української війни. Фактично ми можемо говорити, що ті загони ще австрійської армії, ті українці, які носили австрійську форму, які взяли владу у Львові в свої руки, вони були ядром створення Галицької армії. Вважається, що українські січові стрільці стали ядром Галицької армії. Це не зовсім так. Вони, безумовно, влилися в галицькі, українські галицькі частини, але не вони були головною силою, яка брала владу в Галицькому краї в українські руки. Основною силою були, як я вже говорив, запасні частини австрійських полків, які дислокувалися в Східній Галичині, і там переважали вояки саме української національності. Саме на їх основі починають творитися спочатку імпровізовані загони, які в подальшому були реорганізовані у регулярне дисципліноване військо, яке поділялося на три корпуси, корпуси в свою чергу ділилися на бригади, бригади ділилися на курені. Створення війська польського – це довгий і тривалий процес, і тут треба сказати, що поляки певною мірою випереджували українців, тому що в складі австрійської армії існували польські національні формування, так звані легіони, потім допоміжний корпус чисельністю мав більше 20 тисяч людей. Крім того, власне кажучи, це була одна з частин майбутнього війська польського. Інша частина – це були члени підпільної польської військової організації, яка була з'явилася ще в ході Першої світової війни і активно діяла на тилах російської армії. Крім того, це були поляки запасних частин австрійської армії, які дислоковувалися в західній частині Галичині, в Краківському регіоні. Далі це військові сили Польського королівства, так званий польський вермахт. Хоч він був і не дуже чисельний, але в Польському королівстві державі незалежність якої була проголошена ще в листопаді 16-го року німцями, австрійцями, була розгорнута, діяла і функціонувала широка мережа військово-адміністративних центрів, які займалися набором добровольців, а потім після оголошення загальної мобілізації проводили набір призовників до армії. Таким чином, от в листопаді 18-го року починає створюватися регулярне військо польське, яке складалося з різних частин, повторюся, це Збройні сили Польського королівства, це підпільники польської військової організації, це поляки колишніх запасних частин австрійських полків, це львівські добровольці. Про
свої прагнення до об'єднання з українською державою на Дніпрянщині галицькі політики заявляли ще в жовтні 18-го року, в останні тижні існування австрійсько-угорської держави. І після того, як 1 листопада українці взяли владу у Львові, встановили свою владу переважній більшості галицького краю, ці тенденції лише тільки посилилися, тому що українська влада потребувала допомоги на дніпрянських братів, передусім це фінансова допомога, потрібні були гроші, і матеріально-технічна допомога, тому що австрійські склади в східній частині Галичини були великою мірою спорожніли, і військового майна, військового спорядження австрійців в спадок українцям залишили значно менше, ніж вони залишили, наприклад, тим самим полякам. Тому потрібна була військова матеріально-технічна допомога. Ну і не зайвим було б, звичайно, надсилання і людських контингентів. І вже на початку листопада до Києва була надіслана делегація для провадження переговорів з гетьманом. Члени цієї делегації мали аудієнцію у Павла Скоропадського, і він пообіцяв надати кредит, великий кредит на розбудову органів державної адміністрації, на розбудову війська, передав значну кількість озброєння, спорядження, а також пообіцяв передати у розпорядження галицьких політиків загін українських січових стрільців, який дислокувався в Білій Церкві. Але січові стрільці Євгена Коновальця тоді втягнулися у підготовку до перевороту і не поїхали в Галичину. Натомість було оголошено набір добровольців, і українці на Дніпрянщині от на добровольних засадах поїхали воювати за незалежність Західної Української Народної Республіки. І після того галицька делегація повертається назад, доповідає про успішні переговори з Павлом Скоропадським. Тоді було прийнято рішення сформувати вже повноважну делегацію, якій дали повноваження укласти попередній прелімінарний договір. От поки їхала друга делегація на укладання прелімінарного договору, на Надніпрянщині відбулися радикальні політичні зміни, Павла Скоропадського було скинуто. Українська держава фактично припинила своє існування, формально 14 грудня гетьман зрікається влади і тікає з Києва відповідно, але на той момент, коли приїхала туди галицька делегація, переважна більшість України знаходилася під контролем повстанців директорії, які взяли в облогу Київ і чекали, коли Київ паде. Тому галицькій делегації довелося мати справу вже з новою революційною республіканською українською владою. Фастові, недалеко від Києва, вони мали зустріч із членами директорії і підписали так званий фастівський передвступний договір, який швиденько накреслили Лонгін Цегельський і Дмитро Левицький. В цьому договорі декларувалося бажання Західноукраїнської Народної Республіки об'єднатися із Українською Народною Республікою, відповідно бажання Української Народної Республіки приєднати Західноукраїнську Народну Республіку. Після цього галицька делегація повертається в Галичину, в Станіславові, відбувається засідання Української Національної Ради, на якому цей фастівський передступний договір був одностайно затверджений, ухвалений методом акламації. І вже була сформована офіційна делегація в складі 65 членів. Там були представники різних регіонів Галичини, а також Буковини і Закарпаття, що дуже важливо підкреслити. І ця делегація відправляється до Києва, аби укласти остаточний договір, остаточний документ про об'єднання. Прибувши до Києва, були проведені попередні переговори про форми і методи такого об'єднання. І було підписано акт Злуки 22 січня 19-го року. Якраз цю дату приурочили до першої річниці незалежності Української Народної Республіки. І офіційне проголошення, урочисте проголошення акту Злуки відбувається на Софійському Майдані. Наступного дня, 23 січня, в залі оперного театру відбувається засідання Українського трудового конгресу, який можна розглядати як форму українського такого передпарламенту своєрідних установчих зборів, на якому цей акт Злуки було офіційно затверджено, тобто він набув юридичної сили. Акт Злуки – це був документ переважно декларативний, тому що
оголошувалося про те, що Західна Українська Народна Республіка входить до складу Української Народної Республіки як західна область УНР з широкими автономними правами. Однак щодо меж цієї західноукраїнської автономії Акт Злуки нічого не говорив, це було питання для подальших переговорів. Одразу президент Української Національної Ради Євген Петрушевич був введений до складу директорії, як її шостий член. Галицькі політики увійшли до складу українського уряду на посади віце-міністрів, зокрема віце-міністр закордонних справ. Було домовлено про формування спільної делегації на Паризькій мирній конференції, про спільні дії на зовнішньополітичній арені. Було домовлено також про те, що УНРівська валюта буде ходити в тому числі і на території Західної області УНР. І з квітня місяця українська гривня стала законним платіжним засобом в Західній області Української Народної Республіки. Натомість, наприклад, Збройні сили існували окремо під своїм власним командуванням. Тобто начальна команда Галицької армії і, відповідно, військове міністерство і штаб дієвої армії Української Народної Республіки. Тобто до об'єднання Збройних сил, наприклад, справа не дійшла. Тому що всі речі, пов'язані вже з розмежуванням прав центру і автономії, вони відкладалися на майбутнє. І галицькі політики якраз відстоювали право Галичини на широку автономію в складі Української Народної Республіки. Військова співпраця між ЗУНР і УНР полягала передусім в тому, як я вже говорив, у передачі значної кількості озброєння, боєприпасів, матеріального спорядження, одягу, надсилки кадрів передусім старшого і вищого командного складу. Тому що, на жаль, галицьким українцям бракувало саме старших офіцерів. В австрійській армії українських офіцерів було небагато, а ще менше було українських офіцерів в штаб офіцерських рангах і в генеральських рангах. Тому потрібні були люди, які вміли б організувати армію і провадити широкомасштабні бойові дії. Вже в грудні в Галичині з'являється Михайло Мілянович Павленко, який був призначений командувачем Галицької армії, і начальником штабу в нього стає Євген Мишківський. Це ще до ухвалення акту Злуки з'являються загони українських добровольців, загін з козаків під проводом отамана Андрія Долуда, так звана Вапнярська бригада, декілька гарматних батарей. В подальшому Галицька армія воює самостійно проти поляків, одержуючи допомогу від Надніпрянщини, а українська армія Української Народної Республіки воює самостійно проти більшовиків на Східному фронті. До справжнього об'єднання і створення спільного командування дійшло лише в другій половині літа, коли Галицька армія перейшла з Бручі, була змушена залишити рідні терени, перейти на Надніпрянщину. Отже, 22 листопада 18-го року українські війська вийшли за межі Львова, взяли місто в облогу, намагалися взяти місто. Було дві спроби штурму Львова. Одна спроба – це кінець грудня, самий початок січня, 2 січня 19-го року. На жаль, спроба була невдала, забракло сил. Потім була друга спроба оволодіти Львовом в другій половині січня 1919 року. Теж, на жаль, спроба була невдала, хоча українські війська підійшли на підступи до Львова і вже навіть займали у львівській околиці. Зрозумівши основну причину своєї невдачі, яка полягала в тому, що Львів постійно тримав сполучення із, як тоді казали, корінною Польщею, Західною Галичиною, центральними регіонами, Любліном і Варшавою. Ця причина полягала в тому, що не була перерізана залізниця Львів-Перемишль. Тому подальші зусилля українців були спрямовані саме на перерізання цієї залізниці. І 16 лютого починається 19-го року так звана Вовчухівська операція. Однак в самому розгарі цієї операції, коли українці були дуже близькі до свого успіху, вони справді перерізали цю залізницю і перервали сполучення між Львовом і Перемишлем. Львівський гарнізон був в критичному становищі, і навіть Розвадовському радили залишати Львів або не потрапити в оточення. Саме в цей час приїжджає місія генерала Бартелемі, спільна антантівська місія, яка наполягає на припиненні бойових дій. На жаль, українська
Влада була змушена погодитися на припинення бойових дій. Це дало полякам змогу перегрупувати сили, підтягнути резерви, плюс місія теж таємно привезла значну кількість озброєння і боєприпасів. І це дало змогу озброїти новий контингент там львівських добровольців. І тому, коли на початку березня бойові дії за опанування цієї залізниці відновилися знову, перевага була на боці поляків. Плюс були певні оперативні помилки українського командування, які намагалися штурмувати місто-городок з тим, щоб опанувати Львів. Хоча більш доцільно було діяти в напрямок на Перемишль, взяти Перемишль і остаточно тримати цю залізницю у своїх руках. Врешті полякам вдалося деблокувати оточений Львів і відновити сполучення через залізницю Львів-Перемишль. І 19 березня ця Вовчухівська операція, чи бої за опанування, чи перерізання залізниці, вона припинилася, полякам вдалося відновити своє становище попереднє, ну і паралельно посилити свої позиції на північній ділянці фронту. А далі, в квітні, 16 квітня, починається перекидання армії генерала Галлера із Франції, і одночасно до Галичини приїжджає наступна антантівська місія, яка проводить переговори і з поляками, і з українцями, прагнучи добитися перемир'я і розмежування сил. Ну і вже всередині травня на польсько-українському фронті з'являються свіжі частини армії Галлера, і це стало однією з вагомих причин подальшої польської перемоги. Оскільки українсько-польська війна точилася на території колишнього австрійського коронного краю Галичини і Лодомерії, ці питання вони лежали в компетенції Паризької мирної конференції. Це територія колишньої Австро-Угорщини, яка програла Першу світову війну, і обов'язок союзників Антанти було врегулювати от правове становище цієї території. Для того, щоб вирішити питання щодо державної приналежності Галичини, чи перейде вона до Польщі, чи там утвориться, буде утворена, визнана українська держава, для цього спочатку треба було заставити противників перестати стріляти один в одного, а далі розвести війська на безпечну відстань і встановити певну демаркаційну лінію для утримання цього перемир'я. Після цього можна вже було починати політичні процеси перемовин, домовленостей і врешті вже оформлення певних остаточних документів. І перша така антантівська місія для встановлення перемир'я і проведення певної демаркаційної лінії прибуває в другій половині лютого 1919 року. Очолює цю місію французький генерал Бартелемі або Бартельмі. До складу входять представники Британії, Картон де Віарт, відомий генерал, входять представники Сполучених Штатів і Італії, тобто чотири основні держави блоку Антанта. Проводять вони переговори з поляками. Місія фактично підіграє полякам, тому що в своєму ешелоні вони привозять там 14 тисяч гвинтівок плюс боєприпаси для блокованого львівського гарнізону. Проводять переговори з українськими політиками. Українські політики, Євген Петрушевич, вірить в хороші наміри Антанти. Він наказує пропустити цей ешелон, проводить зустрічі, переговори. Далі відбуваються переговори з командувачем Галицької армії генерала Михайлом Омеляновичем Павленко на вимоги негайно припинити бойові дії в районі Вовчухів, там, де була перерізана залізниця. Михайло Омелянович Павленко відповідає відмовою, але під тиском політиків українці були змушені на встановлення перемир'я, яке врешті потім зіграло проти них. Генерал Бартелемі пропонує проведення демаркаційної лінії, лінії розмежування військ, яка Львів і Дрогобицький нафтоносний басейн залишає на польському боці. Ця лінія українців не влаштовують, вони врешті відмовляються від переговорів і припиняють в односторонньому порядку дотримання перемир'я. Наступна місія – це місія вже під управлінням, під яку очолював південноафриканський генерал Бота. Вона прибуває в другій половині квітня 2019 року. Місія прибуває одночасно з тим, як поляки як
З Франції до Польщі починається відправлення армії Галлера. До складу місії так само входять представники 4 ключових держав Антанти. Ця місія так само провадить переговори із польською і українською стороною і пропонує вже іншу лінію розмежування, так звана лінія Боти. Ця лінія залишає Львів все-таки по польському боці, але Дрогобицький нафтоносний басейн передає в руки українців. Українці на такі пропозиції погоджуються, але не погоджуються поляки, тому місія Боти, на жаль, не приносить очікуваних результатів. Тут якраз під'їжджають свіжі сили поляків армії Галлера, і невдовзі бойові дії відновлюються, активні бойові дії відновлюються, але тепер вже за ініціативи поляків, і ситуація зміниться докорінним чином на некористь українців. Потім була ще спроба провести іншу демаркаційну лінію, але це вже без участі Антанти, це червень 19-го року, в розгар Чортківської офензиви, так звана місія генерала Дельвіга з Української Народної Республіки, спроба встановити демаркаційну лінію, так звану лінію Дельвіга, яка за українцями залишала південні райони сучасної Тернопільської області лише. Ну, але на цю лінію розмежування вже не погодилося політичне управління Західної області УНР і начальна команда Галицької армії, тому ця лінія генерала Дельвіга так само не мала жодних наслідків. Фронт Галицької армії на півночі торкався вже позиції армії Української Народної Республіки, тому що, повторюся, Західна область УНР охоплювала колишній коронний край Австрійської імперії, а далі він межував вже з колишньою Російською імперією, Волинською губернією, яка була складовою частиною Української Народної Республіки. Відповідно, там фронт проти поляків тримали вже війська армії Української Народної Республіки. Бойові дії, неоголошені бойові дії між польською державою і Українською Народною Республікою почалися ще наприкінці 18-го року, коли поляки захопили Холмщину, яка була в складі Української держави, Української Народної Республіки, потім Української держави за Берестейським договором, витіснили українців з Забуг. Активізація боїв в січні 1919 року, потім березень 19-го року, другий етап активізації боїв, коли поляки захопили Володимир Волинський, захопили Ковель. Далі відбувається оперативна пауза, і з появою армії генерала Галлера на польсько-українському фронті в середині травня відновлюються активні бойові дії поляків, відбувається так звана Луцька катастрофа. 16 травня польські війська захопили Луцьк, в якому в полон потрапило близько 1000 українських вояків, в тому числі декілька сот офіцерів і 4 генерали. Був повністю розгромлений сірий корпус української армії Української Народної Республіки. Ця Луцька катастрофа призвела до того, що Галицька армія фактично втратила опору, на яку вона, Галицький фронт втратив опору, на яку він спирався з півночі, і польські війська заходили глибоко у фланг, а потім у тил українських військ Галицької армії. А треба сказати, що зі сходу водночас напирали більшовики, які в 20-х числах травня захопили Рівне. Таким чином Волинь була в руках частково поляків, частково більшовиків. Поляки мали величезну перевагу над українцями з точки зору дипломатичного визнання. Країни Антанти визнали Польський національний комітет в Парижі, який очолював Роман Домовський, як тимчасовий уряд майбутньої польської держави ще восени 1917 року і на початку 1918 року. Відповідно, надавши політичні, визнавши політично цю організацію як тимчасовий уряд майбутньої Польщі, французький уряд, а потім італійський уряд дали дозвіл полякам на формування власних збройних сил на території Франції і Італії. Ці польські збройні сили розглядалися як польська союзна армія майбутньої польської держави, що спільно з французами і італійцями буде воювати спочатку з німцями за визволення Польщі від німецької окупації. На території Франції були французьке командування виділило декілька таборів, які були центром концентрації. Командувачем, першим командувачем армії був французький генерал. До Франції в основному приїздили поляки із-за океану.
22 тисячі дала польська полонія зі Сполучених Штатів Америки. Поляки з Америки як добровольці їхали воювати у Францію проти німців за незалежність Польщі. Близько 300 поляків з Бразилії приїхало. А на території Італії основним контингентом були військовополонені австрійської армії. Там було багато поляків. Відповідно, італійці дали дозвіл на використання військовополонених. У Франції просто полонених поляків було менше, бо там воювала німецька армія, і поляків німецької армії було значно менше, ніж в австрійській. Плюс формально до складу цієї польської армії на Заході, на території Франції і Італії, входили польські національні формування, які існували і функціонували на території колишньої Російської імперії. Це так звана 4-та дивізія генерала Люціана Желіговського, яка діяла на Кубані, і 5-та дивізія генерала Валерія Чуми, яка діяла в Сибіру, так звана Сибірська дивізія. І сумарно ця армія становила понад 100 тисяч людей, 100 тисяч вояків чисельності. Влітку 1918 року цю армію очолює генерал Юзеф Галлер, який до Франції відбув дуже далекий, складний, такий цікавий шлях з австрійської армії, через російський фронт, через бої з німцями під Каневом, нелегальний перехід демаркаційної лінії на територію радянської Росії, перебування в Москві, потім він дістався до Мурманська, а потім з Мурманська кораблем довкола Європи, врешті потрапив до Франції і там очолив оцю так звану блакитну армію. Блакитна, бо називалася вона за кольором французьких шинелей, яку носили польські солдати. Ця армія встигла трошки повоювати наприкінці Першої світової війни. Одна дивізія, яка була перша дивізія польських стрільців, яка була готова, вона в жовтні-листопаді 18-го року встигла місяць повоювати на німецькому фронті. А далі країни Антанти вирішували, що робити з цим великим польським контингентом. Переговори тривали з країнами Антанти, переговори тривали з Німеччиною щодо пропуску. Ну, майже 100-тисячну контингенту через територію Німеччини. І врешті ці переговори завершилися тим, що було ухвалено рішення про перевезення армії Галлера на територію Польщі. Через Німеччину солдати армії Галлера їхали без зброї. Тобто територію Німеччини транзитом вони приїжджали без зброї, зброя доставлялася вже іншим чином і передавалася полякам вже на польській території. Транспортування армії починається 16 квітня. Перший ешелон, в якому їхав сам генерал Галлер, і штаб виїхав з території Франції 16 квітня. Транспортування розтягнулося майже на 2 місяці, приблизно до середини червня 19-го року. Перші частини прибувають в Польщу наприкінці квітня, на початку травня 19-го року. І через декілька тижнів вони беруть активну участь у боях на українському фронті. Там брала участь перша дивізія генерала армії Галлера, потім до неї приєдналася друга дивізія генерала Галлера. Формально ці війська не повинні були воювати в Галичині проти Галицької армії. Натомість вони могли воювати проти Української Народної Республіки, щодо якої Паризька мирна конференція питання не розглядала. От якраз війська Галлера воювали на стику між армією УНР і армією Західноукраїнської Народної Республіки. І їхня присутність, оцей потужний удар, призвів до катастрофи всього польсько-українського фронту, його розриву і заходу поляків глибоко у фланг, а потім у тил українських військ. Українські війська, здавалося, Галицька армія, здавалося, знаходилася в безвихідній ситуації, коли вони сконцентрувалися в невеличкому трикутнику між Дністром і Збручем в районі Бучича, але українським військам вдалося відірватися на декілька добових переходів від поляків. Це дало змогу їм відпочити, перегрупуватись. Українське командування ухвалює відчайдушне рішення останніми силами перейти в рішучий наступ. Це було дуже важливо робити саме в червні місяці, тому що в цей час на Паризькій мирній конференції вирішувалася доля Галичини, кому її передати. І від наявності присутності українського уряду на своїй землі великою мірою залежало рішення Антанти. Удар був несподіваний для поляків, чий наступальний потенціал певною мірою був вже вичерпаний. Наступ розвивався надзвичайно успішно. Українські війська просунулися вперед на 100-120 кілометрів. Вони здобули Бережани, Рогатин, вони звільнили Тернопіль і вони наблизилися на 20-30 кілометрів до львівських передмість. Але в цей
відповідальний момент, просто забракло сил, забракло боєприпасів. Ну і плюс поляки, які не відчували проблем на інших ділянках свого тривалого Східного фронту, змогли перегрупувати війська, зупинити наступ українців і врешті перейти в контрнаступ, який остаточно розбив Галицьку армію, відкинув її, притиснув її до Збруча. І тут політичне керівництво ухвалює рішення, єдине вірне на той момент рішення, перейти в Збруч, перейти на територію Надніпрянщини і з'єднатися з армією Української Народної Республіки і далі вже провадити боротьбу на іншій території. Таким чином, в другій половині липня 19-го року завершилося тривале майже 9-місячне збройне протистояння поляків і українців, так, польсько-українська війна 18-19-го року. 18-19-го років. Ця війна завершилася українською поразкою, але натомість були закладені потужні підвалини для подальшого розгортання українського національного руху в 20-ті, 30-ті роки, в 40-ві роки, тому що наступне покоління українських борців за свободу черпало свої сили і енергії саме з витязі героїзму своїх попередників. І подвиги Галицької армії, вони не забулися, ледь не в кожному галицькому селі. Ми сьогодні можемо бачити так звані стрілецькі могили і пам'ять про поляглих односельців свято зберігається до сих пір в галицьких селах, про це пам'ятають, і це їх прізвища цих людей записані. Це не анонімні герої, це абсолютно реальні односельці, про яких знають, пам'ятають і згадують. В польсько-українській війні приблизно загинуло в районі 15 тисяч українців і десь в районі 10-12 тисяч польських вояків. Це оціночні цифри, вони є неточні. Якщо говорити про людські втрати цієї війни. На цьому в мене все. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей.